Смерть у день народження, безплатна історія, змагання з фігурного катання та порятунок совеняти. Як завжди, тільки найголовніші події області в нашому випуску новин. Вітаю! Загинув у власний день народження мотоцикліст у Кропивницькому. Аварія сталася на проспекті Винниченка біля заправки минулими вихідними. Мотоцикліст зіткнувся з легковим авто. Від отриманих тілесних ушкоджень чоловік загинув на місці. У цей день йому виповнилося 32 роки. Обставини пригоди з'ясовують слідчі. Інформація за цим фактом внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. 95% учасників прийшли до пунктів тестування на Кіровоградщині. Всього в області на пробне зовнішнє незалежне оцінювання зареєструвалися понад 3 тисячі абітурієнтів. Обрати на пробний іспит можна було будь-яку дисципліну, що виноситься на основну сесію. Більшість учасників обрали українську мову. Стартує основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання 21 травня. На неї по області зареєструвалися майже 8 тисяч осіб. 164 відсутніх – це досить висока явка. Вони матимуть тепер право, тих, хто не з'явився, 164, отримати свої зошити на пунктах тестування. Основна сесія у нас розпочинається 21 травня – хімія, і буде тривати до 15 червня – географією закінчується. Найбільш масові у нас предмети – це українська мова і література, і, яке буде 1 червня, і 28.05 математика. Безплатно навчає дітей історії учитель із Благовіщенського. Олександр Чучаєв записує відео із всесвітньої історії для десятикласників вже 5 місяців. Усі ролики є на платформі «Всеукраїнська школа онлайн». Доступні вони всім школярам України. Виходять уроки раз на тиждень тривалістю по 7-10 хвилин. До відео додається конспект з теми та тестування для самоперевірки. Чоловік розповідає, для легшого сприйняття інформації він подає її з коміксами, анекдотами чи замальовками. Такі уроки допоможуть дітям навчатися самостійно, впевнений Олександр Чучаєв. Війна як перегони, казав Пілсудський. Великі держави неначе коні мчать уперед, а поляки, мов мухи, сидять у одного з них на вусі. В останній момент муха летить від знесиленого скакуна і досягає фінішу першою. Це платформа, яка дає можливості дітям навчатися самостійно в умовах дистанційного навчання, в умовах змішаного навчання. І ця платформа дає можливості для того, щоб дитина самостійно, яка зацікавлена, яка має внутрішню мотивацію, могла самостійно відкрити цю платформу і навчатися, готуватися до зовнішнього незалежного оцінювання. Відреставрували три ікони 18-20 століття обласного музею мистецтв у Кропивницькому. Це хрещення або богоявлення Господнє, відсічення голови святого Іоанна Предтечі та Богородиця Почаєвська. Роботи відновлювали у Харківській філії Національного дослідного реставраційного центру України. Більше Ірина Вернигора розкаже. Реставрація ікон тривала рік. Для музею мистецтв її виконали безкоштовно. Основною проблемою було забруднення та осипання фарбового шару. Позаду мене знаходиться як куточок, приурочений Іоанну Предтечі. Ви бачите великого розміру ікону. Вона датується 19 століттям. Іоанн Предтеча як у силі. Відповідно, дві ікони були відреставровані. Це є хрещення або богоявлення Господнє, коли в річці Йордань Іоанн Предтеча охрестив Ісуса Христа. І наступна ікона, нижній ряд, тобто це саме усікнення глави Іоанна Предтечі. Тобто ось три ікони пов'язані однією тематикою. Кожна з ікон має свою історію, каже завідувачка відділу науково-просвітницької роботи Олена Степанок. Ви знаєте, кожна ікона, вона дійсно унікальна, цінна, тому що в музеї зберігаються ікони, які не є типовими і не є масовими, і не були в масовому виготовленні. І тому вони мають велику таку культурну цінність. Ікону 18 століття Богородиця Почаївська передали музей мистецтв із церкви села Осетняшка Кропивницького району. На цій іконі були цвяхи по всій площині. Кракелюри, як ви бачите, художник зробив так, що іконі надано музейного вигляду. Наразі ще 8 ікон знаходяться на реставрації. Всього музей мистецтв налічує близько 300 предметів сакрального мистецтва.
Ірина Вернигора, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Саджанці горіхів безкоштовно роздавали у Долинському, Устинівському та Олександріївському районах. Їх отримали громадські організації та учасники бойових дій. Акцію по висадці дерев організувала спілка «Захисники України Олександріївщини». 300 дерев надав холдинг «Агровіста». Саджанці отримали близько 20 людей. Ну, ми там на громадські організації ми там по 50, по 40 дерев давали, а людям вже давали, ну, хто там скільки бажав, там 10, 5, 3, ну, отак, розумієте, така робота була. Перші змагання з фігурного катання приймала Олександрійська льодова арена «Снігова королева». Всеукраїнський дводенний чемпіонат об'єднав майже 200 учасників з різних міст України. Лібели, тулупи і спіралі фігуристів зафіксувала наша знімальна група. Майже 200 фігуристів з 26 міст України з'їхались на всеукраїнський чемпіонат «Олександрія Кап», аби вразити всіх своїм найкращим виступом. Вік учасників не обмежений. Найменше 5 років, найстарші – 55. І це не лише представниці прекрасної статі. Серед спортсменів майже 30 хлопчиків. Я займаюся фігурним катанням з 4 років. Поступово з кожним заняттям я все покращую свої вміння. Я думаю стати чемпіоном світу. Чемпіонат включає 2 дні змагань. Виступають спортсмени у категоріях відповідно до віку та рівня підготовки. 10-річна харків'янка Анна Ревенкова здобуває перемогу у категорії бронза. Перше місце на змаганнях всеукраїнського рівня – важлива сходинка у кар'єрі юної фігуристки. Дівчинка мріє про професійний спорт і титул чемпіонки. Мені ця перемога далась дуже складно, тому що я к ній довго тренувалася, настраювала себе. І з цього у мене вийшло, а займаюся вже як майже 5 років. Учасників судді оцінюють за міжнародною комп'ютерною системою. Вражені рівнем підготовки змагань і гостинністю міста досвідчені тренери, а у минулому титуловані спортсмени, які представляли Україну на міжнародному рівні. Ми дуже довольні. Прекрасний город, прекрасна вообще позитивна атмосфера на катке. Вот, і дуже би хотіла, щоб начало это і було продовження. Ми з великим удовольствием будемо к вам приїжджати. Організатор чемпіонату – Федерація фігурного катання Львівської області. Підтримку в його проведенні на дала Олександрійська міська рада. Навіть дещо нестандартний розмір арени не перешкода у проведенні змагань такого рівня, переконані організатори чемпіонату. Їх основна мета – заохотити фігуристів до ще більших перемог. Він трошки менший по розмірам, за розмірами, як стандартна льодова арена, але в цьому немає жодних яких заборон для проведення. Тобто, якщо чемпіонат Європи або чемпіонат світу, звичайно, там вимоги. В даному якби, випадку жодних обмежень немає по розмірам льодової арени. Тому ми нагороджуємо всіх медалями, кубками і подарунками всіх учасників. За навіть учасників, які просто приймають участь, але не посіли призові місця. Чемпіонат проходить з урахуванням карантинних обмежень, тож насолодитися піруетами, спіралями та стрибками фігуристів мали хіба що самі учасники. Спортсмени сподіваються, що змагання стануть традиційними, а наступний турнір «Олександрія Кап» пройде за участі глядачів. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, CBN. Переможцем міжнародної літературної премії короткої прози імені Василя Портяка став кропивничанин Кирило Поліщук. Змагалися за перше місце 15 фіналістів із різних куточків України та з-за кордону. З їхніх творів сформували збірку «24 Мартини». Саме таку назву має оповідання переможця. Прозаїка нагородили медаллю та дипломом лауреата у Фастівському державному краєзнавчому музеї. Маленьке сивеня намагаються врятувати небайдужі у Кропивницькому. На минулому тижні майже нерухомого птаха знайшли в одному із мікрорайонів обласного центру. Нині пернатим опікується орнітолог Станіслава Згужевичус. Як триває процес лікування, дізнавалась наша Анна Гончаренко. З
Станіслава Згужявічус створив притулок для птахів кілька років тому. Така організація в Кропивницькому єдина, тож поранену сову забрав до себе одразу. У неї скалічені лапи, втім це лише одна з численних травм птаха. Скоріш за все, пернатого збила автівка, припускає ветеринар. Ми зробили її рентген, з'ясувалося, що кістки в неї в нормі, але лапки працюють погано. Зараз вже трохи краще стало. Ми вирішили, що можливо її збило авто, тому що в неї були збільшені нирки, збільшений кишечник, можливо, вона просто отримала травму. Чоловік з'ясував, це вухата сова. Птах молодий, тож визначити його стать складно. Через те, що в місті немає необхідного обладнання, діагностувати захворювання неможливо. Відтак доводиться лікувати сову інтуїтивно. Зараз чекаю, щоб вона почала ходити, і тоді ми випустимо її на свободу. Зараз вона сидить просто на антибіотиках. Ми розпрацьовуємо її нирки, даємо багато рідини. І чекаємо, що вона почне ходити сама. Реабілітація тварини триватиме кілька тижнів. Втім, випустити її на волю орнітолог зможе лише тоді, коли крила птаха повністю відновляться. Інакше у дикій природі вона не виживе. У притулку Станіславаса нині майже 40 птахів. Це і ворони, і різні екзотичні папуги. Щомісяця на утримання притулку чоловік витрачає тисячі гривень. Опікується пернатими самостійно. Втім, допомогти у порятунку птахів може кожен, перерахувавши кошти на номер карти, яку ви бачите на екрані. Анна Гончаренко, Володимир Чернишов, телевізійні новини CBN. Ніколи не лишайтеся байдужими за добро, світ гідно віддячить кожному з нас. Поки це всі новини, далі Марія Тарасенко розкаже вам, якою буде погода завтра. Я з вами прощаюся, всього найкращого. Теплі та сухі вихідні минули, прийшли дощові будні. Чи надовго затримається волога погода, зараз розкажу. 13 квітня мінлива хмарність, без істотних опадів, але вони ймовірні. Вітер південно-східний 3-8 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 10 до 15 градусів тепла. Вночі 5-10 градусів із позначкою плюс. У Кропивницькому в день плюс 12-14 градусів, вночі до плюс 6. Парасольки поки можна сховати, але будьте напоготові, дощі можуть повернутися за декілька днів. До нових зустрічей!